Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, клади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі, бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем. Присвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангеліє від Марка. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшовши до Пилата, просив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже вмер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф купив полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу до гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа дивились, де його поклали. А як же минула субота, Марія Магдалина, Марія Мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці, першого дня тижня, прийшовши вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був у дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякалися. Він до них промовив: Не бійтеся! Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого, Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали, та ви йдіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галілеї, там його побачите, як він... так само, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали. Бо боялися. Сьогоднішні Євангелії і сьогоднішня неділя супроводжують нас знову до гробу. Сьогодні в церкві дивимося з радістю і сподивом на жінок мироносець, жінок, які в день після Пасхи, після смерті Христа вирішили довершити похоронної традиції, намастити тіло померлого. Власне, в очікуванні на Воскресіння. Як бачимо в цій дорозі до гробу жінки є зацікавлені тільки однією темою, тобто одна думка, яка постійно не дає їм спокою. Хто відвалить камінь? І далі маємо євангелист нам залишає одну важливу деталь: камінь був дуже великий. Самі вони були б не в силі відкотити цього каменю. Але бачимо відразу. Власне, євангелист Марков в своєму словництві в Євангелії так дуже часто використовує різні, немовби різні відтінки за слова жахатися, лякатися, бути переляканим, зачудуватися. Власне, жінки-мироносиці відчувають страх зачудування. Тобто щось, на що не очікували щось, що є, перевищує їхні очікування і бажання. Гріб є відколо? відвалений. Гріб. Гріб відчинений. Вони сподівалися побачити, що гріб є закритий, побачили відвалений камінь. Сподівалися побачити тіло покійного, але бачать юнака всередині гробниці. Сподівалися побачити плащаницю полотно, в яким є завите тіло, але бачать юнака в білій одежі. Планували і думали побачити мертвого на землі. Але бачить юнака, який сидить праворуч, який проголошує їм, не бійтеся. Тобто не дозвольте, щоб страх затримав у вас радість цієї події. Зачудуйтеся тим, що бачите, і тепер ідіть до апостолів. Власне, сьомий вірш сьогоднішнього Іван, 16 -го розділу, говорить до жінок: ідіть тепер і проголошуйте, ідіть і скажіть учням, особливо Петрові наголошує ангел: ідіть і скажіть усім. Тобто, що всі мають іти, як каже грецький текст, опізому, тобто йти за Ісусом, і ще інший текст, а тобто слідувати за Ним. Ці два дієслова є подібні, але і так відмінні. Іти, ставати в кроки Спасителя і слідувати, дозволити, щоб Ісус випередив, знати, що Ісус випереджує нас. Жінки-мироносиці дозволили, власне, ідуть благовістити апостолам, що Ісус їх випереджує в Галілеї. Звідки розпочав свою місію, туди запрошує апостолів повернутися, щоб побачити, що ті, які перші слухали і прийняли Слово, благовістя Євангелії, уже ним живуть. Отже, Христос, Воскреслий, уже є в них, уже проявляється через їхні діла і їхню надію. Господи Ісусе, у нас також є стільки страхів, тільки стільки думок. Про каміння, якими є закрите наше життя, наше серце, наші вчинки, наші думки. Ми також потребуємо, як жінки-мироносиці, почути Твоє слово, не бійся, іди до Твоєї галілеї, до Твоєї щоденності, тобто до тих митів, хвиль, в яких Ти дав себе досвідчити в нашому житті. Дозволь нам, Господи, відважно йти за Тобою, вставати в Твої кроки. А також слідувати за тобою, знаючи, що всюди, куди йдемо, все, що робимо, ти вже там нас чекаєш і нас випереджуєш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.